Шановні панці, я називаючи коронавірус Кристоф. Прошу скерувати камери на то. Ставлю, що я хочу. Цим вебчі з'єб'є. Я вім, хто є з президентом цілих меценатів в Варшаві. І так далі. Хочу зліквідувати алкоголь, папіроси і наркотики. Щоб не було нічого. Сміху верте то! Kurwa, człowieku. Kto dla mnie zwróci za dzwonek? Ty chuda kurwo! Napisałeś u mnie bęben i że ja źle. A czy ty się zajmiałeś? Zajmiesz się? Będziesz spierdolony ze stanowiska. I to prędko! Kurwa, po tobie będzie nas tu i bębenie. Dobra, nara.